Да. Вам покажу прогноз аварии, что переспекатуемся. Ну, можно трошки ближче до вас подойти. Так. Тут є прогноз дій по населеним пунктам, по кількості населення і так далі. От тут ми бачимо, куди воно йде, да? Ага. По дозам, кількість населення, рекомендовані заходи. Заходи, бачите, там, ну, там є розшифровка, да? Кому що робити, кому куди бігти. Прогнозування йде на 14 днів. Час розрахунку. Ми бачимо, да? Сьогодні 5.37, да? Назавтра. Да, на завтра. І от те, що я казав, був трошки інша умова. Хорошо. От. Це розрахунок то, що на сьогодні. Ну, завтра може стільки, щоб Генеральний штаб отримувався. Ми можемо на тому наперед на підробити. Чи Генеральний штаб тут? Все. Оце те, що нам потрібно.